Поліція 102 сьогодні знову на лінії. Поліція, стоять! Стоять, ми поліція! Грабіжники не поділили жіночу сумку. Ось щось болить? Боляче буде! Поліція, припиніть! Бійка біля школи. Батьків піймали педофіла. І педофіл! Зрозуміло вам все? Що ти тут робиш? Продовжуємо спілкування біля службового автомобіля. Гонитва за бензиновим крадієм. Вам ми не трогаємо. У стосовно бігав. Куди ви втікаєте? Я просто бігаю. Стояти, сказав! Направляйте, будь ласка, нам СОХ. Травматичні ревнощі. Руку! Мою хані заспокойте. Піднімайся, пішли. Та що зустрінемось, ясно ти? Реальні справи. Дорожні аварії. Крадіжки. Ситуації, у які може потрапити кожен. Реальні виклики. Реальні поліцейські. «102. Поліція». Поліцейські патрульні завжди працюють у парі. Старші лейтенанти Андрій Бондаренко та Ілля Єлисеєв вже 2 роки чергують разом. І невдовзі їм доведеться прикривати один одного, щоб зупинити жорстоку бійку. Першому щось вони підсідали, до речі, могли й пропустити, там пару моментів таких було, що... А потім Шахтаря, особливо там в кінці, цього третього гола так не вистачало, вже такий момент. Не вистачало, так. Борсєм, я Амія на зв'язок. 107 на зв'язку. Борсєм, направляємося, пуща водиця. Вулиця Федора Максименка, 23. Бійка в парку. Зимник перехоже, не назвався. Як прийняли прийом? Борсєм отримав бійку, направляємось. Виклик про бійку. Патрульні мчать. У холодну пору року малолюдний парк стає небезпечним. Ідеальним місцем для злочинів. Адже немає людей, немає свідків. Припинити порушення! Поліція, стоять! Стоять, поліція! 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 Руки за спину, руки! На землю, руки, руки, руки за спину, руки за спину. Руки звернути. Другу руку, кажу. Заспокойтесь, поліція. Що трапилось? Що у вас трапилось? Коли ми побачили бійку, нам потрібно було її розборонити. По-перше, нам треба було встановити обставини події, зразу це не робиться. Нам треба було даних чоловіків заспокоювати. На вас буде застосовано кайданки, так як ви вчиняли адміністративне і кримінальне правопорушення, можливо. Згідно 45 статті. У нього сумка жіноча. Заспокойтеся. Ведіть себе спокійно, поліція працює. Що не понятно? Та знайдіть свою матір, він не знає, де вона. Зараз все розберемося, знайдемо. Що в нього за сумка, Ілля? Де ви взяли сумку? Та не слухайте його! Заспокойтеся, якщо ви себе будете так вести, нас задіємо кайданки. Стаємо. 45 статті закону про поліцію. Ногу під себе. Стаємо. Поліцію викликав, скоріш за все, перехожий, який побачив цю ситуацію, ми відразу відреагували та прибули на місце подій. Що у вас за сумка? Я не вас надягнув спецзащиту. Що у вас за сумка? Де знайшли? Там біля дерева. А що ви її взяли? Заспокойтесь. Стоїмо, нікуди не втікаємо. Стоїмо на місці. На місці стоїмо. Зараз з'ясуємо, що тут трапилось. Як вас звуть? Піднімаємося. Як звуть, кажу? На п'яту точку сидемо. Праву ногу під себе, праву ногу під себе. Кирил Михайлович, добре. Зараз з'ясуємо, що там за ситуація, кажу. Яка... Що трапило? Як вас звати? Ярослав Васюта. Ярослав, що трапилось? Він перебував в моєму. Що ви це взяли? Так, як він взяв її сумку. Де ваша мама? Данчук Кирил Михайлович. Я не знаю, вона повинна була тут бути. Як пояснив чоловік, він побачив в руках злочинця сумку, схожу на сумку своєї матері. Також на сумці була хустка і, в принципі, по парку чоловіки не гуляють з жіночими сумками. Куди ви мали зайти? Заспокойтеся! Заспокойтеся, кажу! Заспокойтеся! Ваші дії зараз... Працівники поліції на місці, ваші дії підлягають під хуліганські. За це є відповідальність. Заспокойтеся. Розказуйте. Навіщо ви мене затримали? Заспокойтеся. Мама, звідки мала йти ваша мама?
Кирило роботи, центр зайнятості. Куди? Ми тут повинні були зустрітися. Точно ваша сумка, сумка вашої матері? Я впевнений. Там є якісь документи ще? Ця пустка належить їй. Де сумку взяли? Що зі сумці? Подивіться документи. Там повинні бути її документи. Прізвище, ім'я по батьку вашої матері. Марія Іванівна Васюта. Один чоловік себе вів дуже неадекватно, на зауваження не реагував. На нього було попереджено про відповідальність на застосовано спецзасіб кайданки. В процесі з'ясовування другий чоловік був з жіночою сумкою, те, що він викликало підозру, теж був учасником бійки. І щоб було спокійніше виясняти далі подальші обставини події, було теж застосовано кайданки. Стійте спокійно. За що ви мене тримаєте? Спокійно стійте, що не зрозуміло, боляче буде. Марія Іванівна Васюта, це її документи, це її сумка. Ким вам Васюта Марія Іванівна є? Це моя матір, я ж вам кажу. Чого ця сумка у чоловіка? Та я не знаю, чого вона в нього. Де ви бачили в останнє вашу матір? Де моя мама? Заспокойтесь, що не зрозуміло. Де бачили маму? Є зв'язок з матір'ю? Та я не бачу її. Дзвони, вона не бере трубку. Не бере слухавку, так? Він мав її вдарив, я не знаю. Де сумку знайшли? Де сумку знайшли? Кажу, біля дерева там стояла сумка. Я її пішліть, покажете. Заспокойтеся. Заборонені речі є якісь? Нема в мене ніяких речей. Я чекав свою маму тут. Наркотики, можливо, зброя. Спокійно. Спокійно. Холодна зброя, щось є таке? Мама, в мене ніякої зброї, ні наркотики, нічого не немає. Працюєте десь? Моїй матері. Я ніде не працюю. Чим займаєтесь? Я на обікраду. Гуляю. Де живете? Спокійно, спокійно. Яка адреса? Тільки я вас попереджу, не обманюйте, будь ласка. Згідно з 40-ї статті, все фільмується. Мама! На боді-камеру. Де знайшли сумку? Показуйте. Спокійно. Де знайшли сумку? Вже. Спокійно. Тут була сумка, це... Ваша мама звідки мала йти? Тут слідів навіть немає. Так, заспокойтесь. Йдіть. Де сліди? Ну, тут була сумка. Сумка і... стояла тут, так? Звідки ваша мама мала направлятися? Де ви повинні були з вашою матір'ю зустрітись? Мати даного... громадянина на дзвінки не відповідала. Тому нами було прийнято рішення пройтись даною парковою дорогою, щоб знайти місце, де він, як вказував, знайшов сумку і, можливо, якби зустріти маму другого чоловіка. Спокійно! Доброго дня. Що ви трапилось? Мама! Піднімайся. У вас щось болить? То все гаразд. У вас щось піднімається? Обережно. Піднімайтесь. Не знаєте цю жінку? Ні разу не бачили? Ні разу. Ви впевнені? Що ви зробили? Чого ви відмертаєтесь від мене? Хтось... Ви мене обманюєте? Задав. Та викличте її швидку. Вам що, так потрібно? Протягалися? Ні, все. Щось болить у вас? Голова, руки, ноги. Він вдарив? Ні, нічого не болить, точно нічого не болить. Кишені? Заспокойтесь. В цій кишені? Бо ваш син себе неадекватно поводить. Все, я заспокоюсь. Все, заспокойтесь. Я заспокоюсь. Я йшла з роботи. Хтось ззаду мене штовхнув і вирвав в мене сумку. Ліся, тут ми затримали особу. Це ваша сумка, цю особу знаєте? Так, я його знаю. Сумка ваша? Він, моя сумка, це моя сумка. Що було в сумці? Що за лист? Гроші багато. Що там написано? Телефони, мої документи, ще ключі від цих. Що там написано? Набір. Набір? Я йшла з роботи, і там все було, все складно. Що тут? Шановний Данчук Кирило Михайлович, ви що вам? Мене прийшов ліс. Я безробітний взагалі. Ззаді підбіг. Голова не болить, вас головою не вдарялися. Ви безробітний, тому вирішили взяти сумку. Я правильно розумію? Я знайшов сумку. Нащо ви її взяли? Ми все повернемо. Йдемо до машини, прийдемо. Чого на місце не викликали поліцію? А ви себе ведіть нормально. Куди? В ліс? В цьому випадку потрібно було з'ясувати, чи це була крадіжка, чи це був грабунок. А можливо навіть і розбій, якщо він погрожував якимось предметом, схожим на зброю. Тобто в цій ситуації ключовим є саме за якою статтею Кримінального кодексу притягати до відповідальності. Що трапилось? Що розповісти? Це моя сумка, він забрав мою сумку. Все добре, вам да, її повернуть зараз. Да. Він видернув. Ви бачили, як я він її забрав? Листа. Ви припинили мені виплати. Заспокойтесь, кажу. Він мене не слухає. Заспокойтесь, сказав. Роботу я йому на фоні. Мовчіть. Що трапилось? Він просто забрав мою сумку зараз. Ви бачили? Він вирвав з рук у вас чи як? Це моя сумка. Це вирвав з рук чи як? Вона була в мене на плечах. Ви бачили? Він вирвав. Грабунок відбувся. Чому ви мене припинили виплати? Та ми ж хотіли допомогти. Буде боляче. Ми мене таку роботу припинили. Боляче буде. Ай! Все. Йдемо в автомобіль. Йдемо в автомобіль. Ми ж 3
речі знаходили роботу. Це жіночка, пішли з нами. Пішли з нами. Попросіть, щоб ваш син себе вів спокійно. Мама, все буде гаразд, все буде гаразд. Він взагалі мене спокійно, я не знаю, що... Нашу, чому ви його тримаєте? Зверніть його, та він нічого не зробив. Нашу, ви пограбували жінку. Він зараз себе неадекватно веде. Так я веду себе адекватно. Я бачу, я вас попросив заспокоїтись. Що все впирається в центр зайнятості? Потрібно було викликати поліцію, бажано прослідкувати чоловіком, щоб поліція його затримала. З другої точки зору, якби я був на його місці, я б, напевно, так само поліцію його затримувати. Пані, вам потрібна швидка допомога чи ні? Ярослав, я знімаю, звільняю праву руку, руку за голову. Ярослав Васюта впевнився, що мати у безпеці, і заспокоївся. Кайданки більше не потрібні. Добре, що ви стоїли. Ми зараз додому поїдемо. Все буде добре. Спокійно, все. Тихо? Спокійно. Давай, йдемо, я тебе тримаю. Все, залишайтесь, будь ласка, на місце. Ми викликали ще один екіпаж, допомогу. Також на місце приїде слідчо-оперативна група. Злочинця ми доставляємо в райвідділок для встановлення особи та подальших розбирательств. Сідай. Сідайте. Спочатку сідайте. Ноги. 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 Сидіть. Так, все? Заспокоїлись? Так, Ярослав, ви залишайтесь з мамою. Зараз сюди під'їде екіпаж, який вас забере, і поїдете з ним в управління поліції. Заспокоїть. Чекайте тут, нікуди не йдіть, що вас могли знайти. Домовились? Добре. Все, нікуди не йдіть. Все, заспокоїлись. Якщо треба бути швидка, якщо ваші мамі стане гірше, ні, швидко викликайте. Все нормально. Дякую. Омега Форту 7. Затриманим направляємося до управління поліції. Заявник з сином чекають на місці злочину слідчо-оперативну групу. Прийнято. Постраждала жінка писатиме заяву про напад та крадіжку. І якщо слідчі доведуть, що нападник винен, йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Середина дня. Кінець уроків. Вулиці заповнюють учні, тож патруль особливо пильний саме біля шкіл, аби запобігти можливим бійкам підлітків. За хвилину старші лейтенанти Євген Бондаренко та Вадим Шпак отримають виклик, де заявник – учителька. Позвонили в день, говорять, тривога. Собираємося всі, їдемо на базу. Да? Раніше працював собі, сидів в офісі в білій рубашці. Ні за що ніколи не переживав, а тут позвонили, серед ночі встаєш і погнав. Де ти до цього працював? В этом, рекламному агентстві працював. Порт 1 на зв'язок. Направляємося. Вулиця Миколи Закревського, 37, Володимир. Сутичка двох чоловіків біля школи. Заявник Яна Петрівна Власюк, вчителька. Форт 1 прийняли, направляємо. 37Б? Чоловіки, що тиняються біля шкіл, часто викликають підозру. Адже педофілія – реальна загроза для дітей. Лише торік в Україні засудили більше сотні осіб за розбещення неповнолітніх. Патрульні не допустять нових жертв. Поліція, припиніть! Так, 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 давай! Тихо, тихо, тихо! Назад, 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 назад! Тихо, тихо, тихо! Біля навчальних закладів регулярно відбуваються конфлікти. І ми намагаємося як можна швидше на них реагувати, щоб не наразити на небезпеку підлітків та дітей, що там навчаються. Це нормально, це я батько... Нормально? Вставайте! Це Павло Влєнідович! Вставайте, давайте, давайте! Може, якось себе що тут трапилося? Розумієте? Це я викликала. Оце вже кілька днів оцей бандит. Тиняється, коли діти виходять, це... за дітьми дивиться. Це Філка. А це батько моєї мати. Ти педофіл настоящий. Зі мною будьте спілкуватися ще не так. Назад, назад. Стой. Давайте попередимо людину, що якщо вона буде продовжити так себе вести, будемо вимушені застосувати спецзасіб стосовно неї. Зрозуміло вам все? Зрозуміло. Все, давайте продовжимо з вами спілкування. Декілька днів. Ну, попередили ж вас. За якими дітьми? Це я вчитель початкового класу. Так. Це моя дитина батько навчається. З учнів, одного з моїх учнів. Потім я замітив, що він... А цього я не знаю. Ми на слабий.
Він підійшов просто запитати, бо вже декілька днів. Моя дитина Шуся. Попередньо. Я його не знаю, це не батько, тому що я всіх батьків знаю. Я зрозумів, є якісь документи, що засвідчують вашу особу собою? Вчителька зробила дуже вірно. Вона, побачивши незнайомого чоловіка, який ходить біля школи та там перебуває поряд з дітьми, повідомила поліцію, що така ситуація є. Де дитина зараз знаходиться? Мирослава в школі, діти інші також. Ну, я коли все почалося, я вже сказала заходити до класу, вже повернути. Я викликала поліцію, тому що я вас зрозумів. Це дуже агресивний. Так, я всіх батьків знаю, запитувала. Павло Леонідович, візьміть, будь ласка. Де є? Є. Покажи. Давайте максимально швидко знайдемо їх, будь ласка. Слухай, ну, але тут... Документи. Ми ж нічого пану не виходимо. Швидко. На. У двох словах поясните, що тут трапилось? Я що тут пояснити? Я кажу, ну, поясніть, як є. Ні, немає ніякого дитина, батьків сім'я. Яка твоя дитина? Дочка моя тут чиста. Якщо твоя дитина, ти б не стояв тут біля стану. Пан, народ, ти твоє! Ти входи в її зустріча, аби грав! Ви попросили чи ні? Один з учасників конфлікту намагався зав'язати в подальшому біку. Ми попереджали його неодноразово, що потрібно припинити протиправні посягання. А ми не застосовували спецзасоби у вигляді кайданок виключно тому, що враховували його якесь емоційне становище. Побудьте з ними. Ви до нас? Хто? Все, все, все. Мало тобі! Мало! Що ти тут робиш? Все, я зрозумів, хто? Не підходьте моєї дитини! Не підходьте! Чому? Можете не кричати, чи ні? Ми біля школи знаходимося. Що у вас трапилось? Це мама Мирослава. Це він до моєї дитини. Йому заборонено приходити до моєї дитини. І хто він? І до мене на 200 метрів. А то чим заборонено? Судом! Судом! Все, ну попросили щось внести, це максимально кучиш. Він зараз! Розакай! Все, дивіться, давайте продовжимо наше з вами спілкування. Це зачекайте. Продовжимо спілкування біля службового автомобіля. Подальше від закладу охорони. Тварина! Все, зачекайте, все. Можна попросити вас тихіше себе вести чи ні? Та добре, хлопці. Добре? Все? Добре. Стій. Добре. Все, зрозуміло, зрозуміло. Все, стоїте спокійно. Стою. Не підходь до моєї дитини на 100 метрів. Все, зрозуміло. Тоня, слухай. Я ж тобі казав. Перевірте, будь ласка, Терещенко Олег Вікторович, 85-го року. Це життя мені зіпсував. Тихіше, можна? Яке життя? Це ти мені зіпсував. Коли жінка побачила одного з учасників бійки, вона була вкрай схвильована і стурбована. Відразу було видно, що вони знайомі вже з ним не один рік. І між ними існує певна ворожнеча. Це ти, та тварина! Олег Вікторович, ми попросили вас неодноразово. Це не твоя, це моя дитина. Розумієш? Це моя. Ти ніколи не доведеш, що це твоя дитина. Не підходь до моєї дитини більше ніколи. Посадіть його вже нарешті. Зрозуміли. Перевірте, будь ласка, Олега Вікторовича на наявність постанови суду на обмеження спілкування. Перевірте. Перевіряємо. Зачекайте декілька хвилин. Ми ж нічого поганого не хочемо. Вона як мати-одиначка. Там батьків я зрозумів. Мирослава, доню. Заборона суду про обмеження спілкування. Тобі ж вам нічого не кажуть. Ви чуєте, ви чи ні? Мирослава! Та дайте мені дитину, спадайте, я кажу! Так. Залишаємося на місці все. Я її заберу. Вибачте, заберіть, будь ласка, дитину, добре? Мирослава, я батько твій. Все, дивіться, давайте все-таки прийдемо до нашого службового біля. В таких ситуаціях дитині краще не бути поруч з дорослими, тому що для неї може бути це психологічна, емоційна травма, і краще її від цього позбавити та відвести в сторону, щоб вона цього не бачила. Не будемо нагнітати скандал, все, будь ласка. Це не твоя дитина, що це зрозуміло. Твоя дитина. Давайте, будь ласка, до нашого автомобіля, не будемо розвивати скандал. Хахаря свого привела, так? Давайте. Максимально швидко, будь ласка. Я рідна дитина. Збочений з хахаря. Ну, я тебе ще побачу. Все, зрозуміло. Я з тобою розмовляю, що це твоя дитина. Гадай, хлопці. Давайте. І спусти, кажу. Ми ж попереджали, що треба себе вести максимально тихо. Добре? Не будемо дітей лякати. Перевірте. Він це мешканці, він зламав її щелепу. Все, заспокоюсь. Він небезпечна людина. Все, зрозуміло. Подальше ваше спілкування будемо проводити в територіальному відділенні поліції для з'ясування всіх обставин справи. Добре? Коли ми підводили громадянина до службового автомобіля, ми намагалися просто мінімалізувати якийсь конфлікт. Намагалися зробити так, щоб діти, які навчаються в закладі навчання, не бачили цього конфлікту, щоб це не якось не впливало на їхню психіку. І хотіли продовжити спілкування біля автомобіля або всередині. Нехай не що затримав запорушення громадського порядку. Це Олег Вікторович. Я нічого не порушу. Нічого? А постанову суду на обмеження спілкування з дитиною немає у вас? Так. Немає? Нехай це твоя дитина. Але це справа через зґвалтування. Він зґвалтував мене. Що ти кажеш? Ти дура? Збочення! Збочення!
Назад! Так, так, так. Руки за спину. За спину руки. Олег Вікторович, попереджали вас? Попереджали. Так тобі треба, посадіть його, посадіть. Все, Ларіна, залишайтесь в стороні, будь ласка. Він мені все життя зіпсував, не зґвалтував мене. В стороні залишайтесь. Можна попросити вас не кричати, тут діти поряд ходять. Ми жили до тебе спокійно, де ти взявся на нашу голову? Це моя дитина, моя. На мою думку, всі конфлікти, які виникають між рідними людьми, всі конфлікти, які виникають в сім'ях, потрібно вирішувати дійсно за столом переговорів або ж в якомусь судовому процесі. Не виносити всі негаразди на вулицю, а особливо до навчальних закладів. Давайте, встаємо. Ти нам не потрібен. Все. Ну то я. Заберіться вже нарешті. Все, присядьте в автомобіль. Присядьте. Я таке ж упав. Все, давайте. Він небезпечний. Проходьте. Завжди. Так, а я вас попрошу максимально короткі сроки з'явитись в Деснянське територіальне відділення поліції для надання всіх відповідних документів. Все, дивіться. Дитину додому і відразу направляємось в територіальне відділення. А і в клас я відвела. Олег Вікторович, попереджали вас, що треба себе якось спокійніше трошки вести, чи ні? Я кажу, хлопці, це дитина моя. Мама дівчинки повідомила, що вона буде писати заяву щодо порушення заборони до наближення до дитини. І у нас були всі підстави затримати Олега та доставити до територіального відділку поліції. Приїжджаєте до територіального відділку поліції і пишете там заяву, якщо збираєтесь. Значить, а від мене щось потрібно? Від вас? Що він тут ходив? Ну, може, пояснення, але це потім вже слідчий вас викличе і відбере пояснення. Чи посадять його чи ні, це залежить це від рішення слідчого або суду, зрозуміли? Поліція нічого... Бачите, він дуже агресивний, це ж небезпечний від нас буде складений рапорт. Дуже небезпечний. Від нас буде складений рапорт та передано... Ще невідомо, що тут які... Під'їжджайте до територіального відділку поліції і пишіть заяву. Він же побив його. Ми напишемо. Ви бачите, він же здоровий який, агресивний. До побачення. За дрібне хуліганство Олегові Терещенко загрожує 15 днів адмінарешту в ізоляторі. Антоніна Чорна знову звертатиметься до суду, щоб захистити себе і дитину від чоловіка. Бо впевнена, Олег небезпечний. Місто спить. Злодії прокидаються. Ніч – піковий час для пограбувань та крадіжок. У кожного патруля по 8 нічних чергувань у місяць. Лейтенант Євгенія Багірова та старший лейтенант Руслан Гавриленко на варті. І вже незабаром отримають виклик. Що під кінець бувають такі виклики, що потім приїжджаєш. Як затягую, це правда, що кінець робочого дня на перезмінку. Ну, ладно, як карта ляже. Даже взагалі в патрулі все як карта ляже. Кожне чергування. Омега Форту 8. Форт 8 на зв'язку. Швидко направляємось. Вулиця Щорса, 5А. Прибудинкова територія. Автостоянка. Викрадення автівки чи майна з автівки. Орієнтування. Зловмисник худорлявої статури. Деталі не повідомлялися. Заявник – сусід. Чоловік не назвався, бо поспішав. Саме переслідує ймовірного зловмисника. Форт 8 прийняв, направляємося. Автомобілі без охорони, просто неба, легка здобич. В Україні лише за січень викрали 350 машин. Злодії ще й обкрадають автівки щодня. Та цього разу патрульні здивуються зухвалості злочинця. Так начебто це наш заявник. Так, виходимо швидше. Добрий вечір. Добрий вечір. Это я вижу вас. Лейтенант патрульної поліції Багірова Євгенія. Смотрите, я стою на балконі, курю. Так. Вижу, возле машини сусіда хтось возиться. Я знаю, що сусід уїхав за город. Так. І ну, думаю, хто? Я кликнув, він не оборачується. Я виходжу сюди з парадного, його кликаю, він зажав каністру і вибіжав. Угу. Я прихожу к машині, смотрю, бензин сливав тут. Таких заявників ми називаємо небайдужі громадяни, які бачать, як хтось вчиняє злочин. І вчасно реагують, заявляють на 102. І їм велике спасибі, тому що завдяки ним багато розкритих злочинів. Як виглядав цей чоловік? Що було далі? Як? Ну, як? Ну,
чорні брюки, чорна коротка куртка пуховая, капюшон з сміхом. І, і перчатки. Перчатки. У нього от красно-білі перчатки стоїтельні були. Скільки часу назад? Ну, минут 5, може, не більше. Так у нас є ймовірність розповідати злочин. Да. Куди він направився? У ту сторону біжав. Залишайтесь на місці, ми оглянемо територію. Дуже важливо, наскільки швидко повідомлять розкоєний злочин, тому що деякі злочини, наприклад, там грабіж, розбій, крадіжка, її набагато легше розкрити саме по гарячих слідах. Така пора доби, темно, нічого не видно. Слухай, подивися, якісь підозрілі скинув, щось за ним. Це каністру кинув. Стояти, поліція! Це стояти, сказав! Коли ми побачили ймовірного підозрюваного, причому він почав бігти, коли він побачив нас. Тобто він не просто там якби пробіжечка у нього як спортсмена, а різко почав бігти. Стояти! Стояти, поліція! Я до тебе сказав! Стоять! Опля! Стояти, поліція! Стоять! Зупиніться! Що? Що за мною? Стояти. Що ви за мною? Втікав. Що за мною? Куди ви втікаєте? Я просто бігаю. Бігаю просто. Стояти! Бігаю. Спортсмен. Руки за спину. Спортом займаюся. Руки за спину. Ми завжди проводимо із правопорушниками роз'яснювальні бесіди. Але це не завжди допомагає. Ми їх підштовхуємо до правильного шляху, можна так сказати. Плохо їде. Що за каністра у вас? Звідки Какая вона? Яка каністра? Ну, то яку скинули? Каністра. Утяжелитель. Для бега. Який це? Утяжелитель. Де ви його взяли, цей утяжелитель? Ну, взяв возле машини. Біля якої? Стояла каністра. Давайте до машини підійдемо. Візьміть каністру в руки, раз ви її скинули. Каністра, ну. Тримайте. Ну, каністра, ну. Не чинимо опір. Хотів взяти немного бензина. Чуть-чуть хотів взяти. Документи є при собі? Бензин хотіли взяти? Часто люди навіть не розуміють, що ті навіть незначні крадіжки, що вони можуть сильно бути корінним чином змінити їхнє майбутнє життя в гіршу сторону. Девочка инвалид. Завтра, понимаете, завтра хотел отвезти в больницу. У нас нету ни средств, ни денег, ничего. А на работу лаштуватись? На работу еще не успел. Не успел еще устроиться на работу. Взять немножко. Бензина чуть-чуть. Ты что в эту машину делал, сволочь, а? Кто? Я? Нет, явно, да? А что ты хочешь? Я вообще тут проходил мимо. Машины. Мимо проходил, даже машина, не знаю, я за машину. До машины, давай до машины. Куда? Давайте каністру ставим. Блин. Найлегший спосіб заробітку – це вкрасти, пограбувати і щось робити незаконне. Люди не хочуть працювати і над собою, і взагалі в житті. Як до вас звертатися? Куди мене ведете? Як до вас звертатися, шановні? Сергій. Добродій, ви будете з нами співпрацювати? Співпрацювати? Да, співпрацювати будете? Будемо співпрацювати. Добре, давайте, зараз я вас хотів немножко взяти бензину для... Ви кладете руки, будь ласка, послухайте мене, ви кладете руки на дах автомобіля, ноги ширше плеч, виконуйте всі мої команди. Добре, буде добре. Проведена поверхня перевірка. Згідно статті, больно. 34 закону про національну поліцію. Він вказував інформацію, що він займається спортом, що він взяв каністру для того, щоб зробити свої спортивні заняття більш ефективними. Ну, це доволі кумедно звучить. І також тут зрозуміло, що це дуже схоже на брехню. Нема нічого зброї, нема нічого такого. Документи є про собі? Тут що таке? Є перчатки. Боку не видел, как? Документ. Достаємо. Дайте мені документ. Достаємо документ. Десь був документ, ну, може, випав. Був, зараз нету, наверное, випав. Там. Що тут таке? Там, де. Назвіть себе, будь ласка. Перчатка. Як вас звати? Фамілія, ім'я по батькові. Сергій. Фамілія. Єхіна. Єхіна Сергій, рік народження.
79-й. Матрошки хотел немного. Форт 8 Омега. Чуть-чуть. Отвезти надо было, ну что, не понимаете. Перевірте по армору особу. Єхіма Сергій, 79-го року народження. Ми не маємо інформації, скільки він вкрав, наскільки це ефективною була пройшла крадіжка і інших подробиців. Тобто це попередня кваліфікація, це стаття 185 Кримінального кодексу України. Але всю наступну інформацію можна дати лише слідству, яке буде займатися даною справою. Нічого, нічого. Такого не зробив, чуть-чуть хотів взяти бензин, зовсім капельку. Давай вдягнемо кайданки. Була така ситуація. Бо невідомо, що особа може зараз... Так були, поступили таку ситуацію, якщо було. Будь ласка, руки за спину, за спину руки. Повільно, руки за спину, за спину, за спину, за спину. Почекай, треба курточку підтягнути. Будь ласка. Курточку. Буде незручно. Не чиніть нам опір. Коли ми затримуємо правопорушника, особисто я отримую величезне задоволення. Тому що так, ми це зробили, ми розкрили злочин. І, можливо, когось ми вберегли від інших грабежів, які цей правопорушник міг чинити. Машину, групу я вже викликала, будемо очікувати слідчо-оперативну групу. Зевник, вас ми будемо відбирати пояснення. Де ви напишете, що і як було? Хорошо, звісно. Все те, що ви нам розповіли, що ви були на балконі, час, дата, місце і все, що ви бачили. Хорошо, хорошо. Нічого не причастен. Зовсім. А чого тікали? Як не причастен, якщо ти возле машини крутився? Чого трошки. Тікали, ми ж вам... Ну, така ситуація. Сідайте. У цьому віці 37-40 років. Дуже важко виправитися. І якщо він не буде покараний за дане правопорушення, то в майбутньому він буде надалі вчиняти грабежі, крадіжки і інші злочини. Опускаємо голову, сідаємо до автомобіля. Що ж це? Так. Форт 8 Омега. У нас є затриманий, будь ласка, на місце слідчу оперативну групу. Що ж це таке? Ні за що. Ні за що. Слідчі встановили, що дії порушника не підпадають під кримінальну відповідальність. Він злив лише 5 літрів бензину. Але це його вже третя дрібна крадіжка за рік. Тому чоловік має сплатити штраф або 2 місяці відпрацювати на виправних роботах. Курси екстремального водіння взимку не завадили б нікому. Поліцейські навчені керувати авто за будь-якої погоди. Бо треба вчасно прибути на виклик. Старші лейтенанти Євген Фіщук та Дмитро Криштофов поки спокійно патрулюють район. Та за мить вони натиснуть на газ. Суха-суха погода, наприклад, а потім трапляється, що маленький якийсь дощик прийшов, або маленький сніжок прийшов. І одразу сипляться ДТП один за одним. Я не знаю, чим пов'язано, може тому, що люди звикають, що однакова якась там траса, і вони поводять себе однаково. Омега Форту 5. Направляємось, проспект Маяковського, 43. Паб... Бійка між двома чоловіками біля закладу. Заявник – відвідувач бару, не назвався. 05 прийняв, направляємось. Шарка ревнощі смерті. Нерозривний ланцюг. Торік в Україні було скоєно більше 13 тисяч злочинів на підпитку. І кожен четвертий з них був через ревнощі. Патрульні звикли до агресії, але щоразу їх вражають наслідки. Що ти в своєму розумі? Звідки ти взяв? Яке СМС? Ану тихо! Яке СМС? Я питаю! Кого? Кажи! Ти посади! На землю! Руку! Я нічого не вини! Руку! Руку застрелу! СМС! Руку другу достав! Другу не достав! Не можна просто так калічити людей! Зрозумів? Тихо! Я тебе вб'ю! Ти! Поки ти поняв! А це придурок! Побачили двох чоловіків. Один з них був з дошкою. Він ударив другого. Той сидів на землі. Видно було, що в нього сильні пошкодження, тому що він не міг рухатись. Так, ну подивись, що там з людиною. Нічого не винен. Так, доброго дня. Що з вами? Рука. Болить сильно? Не можете рухатись, так? Не можу. Зрозуміло. Женю, викликай швидку зараз. Що, він на вас напав? Так, хотів ударити по голові, я рукою протрив голову і
Мабуть, зламався. Угу. А чому бійка почала? Це ваш знайомий? Зазапинисти! Хто такий? Хто він такий? Я не знаю, як сидів в барі, він підійшов, витягнув мене, почав бити. Ага. Став, до машини став. Так, зрозуміло. Стань до машини. Давай, проведи партнери. У мене в телефоні смс є. В телефоні смс? Так, ти там написав. Правильно. Ніжності всякі, ти. В цьому барі всіх так називають дівчат. Хто з іншої сторони? Я власник цього бару, зрозумів? Час спілкування з даними громадянами з'ясувало, що у них виник конфлікт через ревнощі. Як показує практика, подібні виклики не дуже часті, тому що люди намагаються не виносити ссор з ізби і вирішувати справи амурні на місці зі своїми коханими. І ми домовлялися про святкування дня того народження. Придурок! Спокійно! Нічого немає. Якого дня народження? Нічого немає. Чекаємо швидку. Дня народження не вірю! Ти, власник бару! Ти. Чекаємо швидку тоді. Не вірю, проблеми. Тоді будемо дивитися, чи вас заберуть, чи ні. Тихо ти, кажу. Заспокойся. Так, заспокойтесь. Зараз прийде швидка, надасть вам допомогу. При спілкуванні з потерпілим ми виявили важкі ушкодження у нього тілесні, тому що він не міг навіть поворухнутись взагалі. Ми допомогу не надавали, одразу викликали швидку. Поліція надає допомогу у більш легких пошкодженнях, або якщо немає довго швидкої, ми домедичну допомогу надаємо. Не знаєш, я тебе знайду, я твою... Я твою харі запам'ятав, ясно? Я тут теж пів Києва знаю, що? Знаю, о, вже швидка йде, піду зустріну. Давай, зустріну швидку. Скільки тривають ваші відносини, ну? Та настільки, придурок! Я тобі ще раз пояснюю. Я знаю, я зустрілися. Я її зустріну. Я все їй скажу. Я бачу, бачу. Ну як вона могла такого закохатися, ти? Доброго вечора. Доброго вечора. Тут була бійка. Бійка була, людина не може поверхнутись. Чи рука, чи щось включиться, можливо. Добрий вечір. Що сталося? Що сталося з рукою? Ви впали чи вас вдарили? Чим вдарили? Дошкою? Дерев'яною? Мабуть, господи. В подібних випадках, коли є можливість перелому, краще всього постраждалого не пересувати до прибуття швидкої медичної допомоги. Це збереже людині здоров'я і, можливо, навіть життя. Написати це одне, а на людину з палицею кидати. Що це таке? Успокойся. Все. Дихати вам не важко? Дихати не важко? Тихаю, здається. Де давай, ви? Машину. Піднімайся. Пішли. Ми ще зустрінемось, ясно ти? Та ти що ти? Та відпустіть, дідьок. Давай, присягнуй на це. Давай. Сідай, обережно голову. Нічого. Ми ще з тобою зустрінемось. Написав мені Софії, ну. Жень, сідай з ним, я тоді швидку зараз дочекаю. Да. Коли посадили його в машину, стало відчутно, що громадянин перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Ти уточни, чи буде писати заявник. Звичайно, звичайно. Постраждали. Так. Голова не крутиться? Постійте. Ні. Не крутиться? Скажіть, вам слідчу оперативну групу викликати, ви заяву будете писати на цього людину? Мабуть, буду. Моральну компенсацію. В яку лікарню везете? Лікарня швидкої. Обережно, руку опустіть, покладіть її прямо на шину. Підемо, знеболимося в машині. Це ж треба бути такому придурку. Бити дошкою. Якби я не прикрив голову, він би голову розтрощив. Почекайте хвилиночку, ми світло вам включимо. Обережно. Сідайте на крісло. Так, все їде, добре. Бійка сталася з приводу ревнощів одного чоловіка до своєї дівчини. Так як з його слів виявилося, що потерпілий писав повідомлення приватні смс дівчинці того, хто нападав. Що, не тільки руку, а й голову дав? Людина собі сказала, готувала для тебе сюрприз. Ти що, не чув? Сюрприз. Ти собі не тільки сюрприз зіпсував. Слухай, ти собі, може, майбутнє зіпсував. Послухайте, так сюрпризи не робляться, ясно? Я своїми очима бачу, що там написано «попка і ніжності, приходь в кафе, і ми зустрінемось». Я це бачу з власними очима, ну так, нічого. А чого ти спочатку не з'ясував, що це значить у своєї коханої? Своєї коханої.
А вона що скаже завтра, всі вийдуть на вулицю з палками через свої ревнощі. Що тепер? У нас пів України вимре. Отело. Ти людині руку зламав. Руку? Це замало руки. І собі ще, може, життя все поламав. Раджу чоловікам, особливо, яких багато тестостерону, тримати себе в руках, тому що потім доводиться дуже дорого за таке платити. Передай по рації, що будемо направлятися на рейвідео. Та взагалі відпустіть, я... Чергово 05 за 3 направляється на рейвідео, як їх прийняли. Прийнято. Форт 5, дякую за роботу. Під час бійки з власником бару від юнака пішла його дівчина. Їй набридли постійні ревнощі. Хлопець протверезів і збагнув. За дрібне хуліганство йому світить до 3 років умовно. А ще він повинен буде компенсувати потерпілому витрати на лікування.